15 грудня 2018 року у Софії Київській за участі поважної делегації Дніпровської єпархії обрано предстоятеля Блаженнішого Епіфанія та відкрито шлях для вручення Томосу про канонічну автокефалію Вселенським патріархом. Вагому роль у підготовці цієї історичної події відіграли дніпряни. Насамперед, президент Міжнародного благодійного фонду «Солідарність», відомий меценат Олександр Володимирович Петровський та митрофорний протоієрей Богдан Гулямов. Нещодавно Всесвятійший патріарх Варфоломій І зробив для гостей із Дніпра особисту аудієнцію в своїй резиденції на Фанарі у Константинополі, належно оцінивши їхні зусилля в організації духовного життя українських біженців у країнах Європи. Олександра Петровського було нагороджено найвищим орденом Австрійської митрополії Вселенського патріархату «Золотий хрест».